Під час робочої зустрічі міський голова Олександр Сінкевич наголосив, що миколаївські IT-компанії займають не останні сходинки на цьому ринку. Мер впевнений, що нова хвиля розвитку цього бізнесу може бути досягнута саме завдяки співробітництву з французькими колегами. С этими компаниями, то есть сотрудничество городской власти, сферы образования и IT-бизнеса, и, возможно, на это влияние наших французских партнеров. Лучше пройти тендер, когда ты не один, и когда уже местный партнер, который хорошо знает местный рынок. И второе, это будущее сотрудничество между Европой, Европейским Союзом и Украиной тоже проходит через... Надо, чтобы это было бы выигрышно для каждого. На думку Алексіса Струви, Україна та Франція мають міцні економічні зв'язки. А реалізація спільних IT-проєктів може посилити національну економіку. Ганна Званецька, Павло Ткаченко, МСН.